Нажниця наша історія незалежної. Якщо ви зробите такий формат, якщо проєкт школа онлайн перейде в діджитал поле і в формат от таких от відеоуроків, це буде супер. Я вам кажу, дорослі. Я думаю. Ну, отримають не менш задоволення, враховуючи те, що їм не потрібно отримувати відмітки і робити домашні завдання. Ну, це буде задоволення. Це дуже класний освітній проєкт. Вітаю! Мене звати Ела Васильівна, і я запрошую вас на урок історії до восьмого класу. Тема уроку Запорозька 17-го, початок 18-го століття». Сподіваюся, ви всі готові до уроку. У вас є ваш зошит, ручка і олівці. Запишіть число, як завжди, і тему сьогоднішнього уроку. Нагадаю вам, що скоро кінець другого семестру, кінець навчального року, час пригадати все, про що ми говорили на уроках історії протягом навчального року. Найкраще пригадати історію тих часів, коли подивитися на мапу. І Я вважаю, що мапа допоможе нам розібратися в двох дуже важливих поняттях. Дуже часто учні на уроках при написанні контрольних робіт навіть під час ЗНО плутає два поняття військо запорозьке і вольності війська запорозького низового. Це дві різні назви двох територій. Зверніть, будь ласка, увагу, щоб вам краще запам'ятовувалися і ви краще зрозуміли. Я розмістила назви навпроти тих територій, яких вони стосуються. Звернемося до карти. Бачимо Запорожжя. Бачимо Гетьманщину. Так от. Військо-запорозьке це назва козацької держави, яка з'явилася в другій половині 17 сторіччя. Дуже часто вживають назву Гетьманщина, щоб не плутати. Військо-Запорозьке офіційна назва держави, а в побутовій розмові вживали термін Гетьманщина, тому що на чолі держави стояв гетьман. А ось Запорожжя. Інша історія. Справа в тому, що ці землі були освоєні козаками на території Дикого поля. Землі формально належали спочатку Великому князівству Литовському, потім Речі Посполиці, володіння королівські, але населення мало і влада короля майже відсутня. через те, Переселенці, які опинилися в цьому краї, вони починають освоювати, захищати ці землі, обживатися і встановлюють свої порядки. Вони вважають ці землі своїми. Вони дуже добре ладнають між собою тут, встановивши певні правила, звичаї. І от тепер цю територію вони називають наші вольності. Тут діє наше право, наш закон і наша правда. Друге діло, що козаки Запорожжя з самого початку ставили питання до польського короля. Вони казали: закріпіть наші права і вольності, дайте нам можливість на законних підставах користуватися цими землями. Проблема вирішувалась по-різному. Звичайно, польські королі не хотіли поступатися своїм правом, але вони дуже відчували велику потребу у військовій могутності козаків. Якщо уважно придивитися, то ви побачите, що Запорожжя воно прикриває південні кордони, воно захищає річ Посполиту від нападів Османської імперії, а тим паче. Від Кримського ханства. Нехтувати і зневажати в такій ситуації козаків польський король не міг. В той самий час Запорожжя прикривало південно-східний кордон московської держави. І не рахуватися з цією серйозною обставиною ні король Речі Посполитої, ні Московський цар не міг. Козаків вони відверто не любили. Одні називали ворами, тобто розбійниками, інші відверто називали розбійниками, але розправитися з козаками не мали сили, і їм це було невигідно. Угу. Козаки, які тут жили, вони самі обживали ці землі і, чесно кажучи, на той час був найдос... це було найдосконаліше суспільство. Так? Посудіть угу. самі. По-перше, земель багато. Польський король не може їх контролювати, і через те діє принцип Займанщини. Скільки займеш, стільки твоє, твоє, скільки обробиш, стільки будеш мати. В той час. На Запорожжі існувало правило. Ти знатний не від того, що ти займаєш якусь високу посаду, а ти знатний, якщо в тебе гарне господарство, і ти за рахунок цього господарювання господарства маєш великий достаток. Mm -hmm. Цінувалися землероби, цінувалися скотарі, цінувалися люди, які займалися промислами. Загалом кожен міг подбати про себе. Кожен відчував себе вільним, кожен відчував себе господарем, mm -hmm. були багатші, були бідніші. Mm -hmm. Люди, які з якихось причин не мали свого господарства. І в цих ситуаціях вони йшли, наймалися на роботу, але за роботу отримували платню. Тобто панщини тут не було. Для того часу життя Запорожжя здавалося щасливим. Якщо би уявити собі, або перенестися на машині часу на Запорожжя, ви б побачили, що територія Запорожжя це величезні простори. І в одному, в іншому, в іншому місці це хутори, угу. два-дві-три родини. Можливо, родичі, можливо, сусіди. Вони разом поселення утворювали. Це величезна кількість хуторів. Розкішні в садках, з гарними будинками, але е, ніхто не відміняв правило. Чи ти працюєш, чи ти відпочиваєш, зброю не залишай. Угу. Тому що ті ж господарі в будь-який момент вони могли ставати е, воїнами. Центром Запорожжя була Січ. Січей було декілька. Все залежало від політичної обстановки, від е, е, інших обставин, які складалися. Але Січ це не тільки фортеця, Січ це столиця. Угу. На січі завжди була залога до двох тисяч козаків, і на чолі Січі стояв кошовий отаман. Кошового отамана вибирали. при тому вибирали всі разом і бідні, і багаті козаки. В той час, коли вже в Гетьманщині дуже часто не скликали велику козацьку раду, а Призначали, тільки, так? навіть ні? не так спочатку, пізніше будуть призначати абсолютно. Угу. Але спочатку скликали тільки старшину. Угу. І от старшина, впливові, заможні козаки вони обирали гетьмана, вони обирали генеральну старшину і вирішували всякі важливі питання, які стосувалися Гетьманщини. А тут все козацтво. Да. от зразок цієї демократії, абсолютно. А справа в тому, що кошовий отаман він не тільки був головнокомандувачем війська, а військо називалося Кіш. Вони мали своє військо, називалося Кіш. Він не тільки був головнокомандувачем війська, а він ще виконував і адміністративні функції. Тобто забезпечував порядок і добробут оцієї території Запорожжя. Угу. Виникає питання, але ці території все-таки території, контрольовані спочатку Річчю Посполитою. Як же тоді? Чи е, дослухається кошовий отаман розпоряджень? Така держава в державі? Широкою автономією запорожці мали право ще й самостійних зовнішніх стосунків. Mm -hmm. Вони налагоджували торгівлю перш за все з півднем. Mm -hmm. Але і Західною Європою, тобто, це самодостатня територія, самодостатнє населення, mm -hmm. і це вплинуло на їхній характер, на їхній менталітет. Саме сьогодні ми будемо говорити про Запорізьку Січ і, і саме їхня доля в умовах періоду Мазепи, Північної війни. Mm -hmm. І вам стане зрозуміло, чому вони саме так себе вели. Mm -hmm. Так от. Кошовий отаман підпорядковувався самому його величності королю Речі Посполитої, але частіше всього розпорядження давав не король, а коронний гетьман Речі Посполитої або Польний Гетьман, тобто головнокомандувач війська на певній території. Коронний гетьман контролював всю річ Посполиту, польний гетьман він контролював певну відведену територію. Коли починається війна під проводом Богдана Хмельницького і перший рік національно-визвольної війни був дуже успішний для козацтва, пам'ятаєте, що польська шляхта і з лівого берега, і з правого берега втекла, фактично, територія українських земель була звільнена, був підписаний зборівський договір з Річчю Посполитою, і на чолі новоутвореної держави стає гетьман. Назва держави військо-запорожське. Запорожжя входить до складу Гетьманщини, тобто війська Запорожського. Кому підпорядковується Кошовий атаман? Гетьман. Гетьману. І так тривало, починаючи з 1649 по 1667 рік. Гетьмани змінювалися, але правила залишалися незмінними. В той час характерною ознакою було, що гетьманам і кошовим отаманам скоріш вдавалося порозумітися, mm -hmm. аніж сперечатися mm -hmm. про щось. Але ситуація змінюється в 1667 році. Це рік одна з суворих і дуже нерадісних сторінок в історії України. В цей час було підписане андрусівське перемир'я. Пам'ятаєте, ми про це говорили раніше? Дещо з вами? Ось текст перемиря. А перемир'я було підписане між московським царем Олексієм Михайловичем Романовим і королем Речі Посполитої Яном II Казимиром. Перемир'я означало на 13,5 з половиною років спокою і примирення між двома державами. А запорукою цього примирення було розділення українських земель. Нічого собі. Правобережна Україна потрапляє під владу Яна, II Казиміра, тобто під руку польського короля, а лівобережна Україна, правда, з Києвом потрапляє під владу московського, московського правителя. Ситуація доволі складна і цікава стосовно Запоріжжя. Зверніть увагу, ось карта, яка найкраще, найвиразніше показує принцип розподілу. Правий берег. Бачите, Київ як виступає. Лівий берег. А ось Запорожжя. Угу. Червона лінія поділяє територію Запорожжя на дві частини. Що б це могло означати? Абсолютно, абсолютно правильний здогад. Кому належить ця частина Запорожжя? Речі Посполиті. Кому належить як лівобережна частина? Московському, Але як, як їх розділити? Як це ж, ну. О, а, це? Ці, а ці ж вольнолюбці, вони ж не про це. Абсолютно. Як розділити насправді, ніхто не знав. А запорожці розказували таке. Звичайно, це великий сум і велика ганьба. Правобер... Лівобережний гетьман Брюховецький писав до Москви зразу: потрібно сюди на Запорожжя за певну залогу, тому що як тільки козаки дізнаються про зраду. Вони, піднуть, вони підні, да. піднімуть бунт, повстання і спокою не буде. Тобто, як відреагують запорожці, можна було собі тільки уявити. Угу. Але з іншого боку, з іншого боку, запорожці знали свою справу, вони й до того часу е, доволі вільно себе почували. І в цій ситуації, будучи страшенно розлюченими на правителі однієї і другої держави, угу. вони продовжували наскільки це можна, Залишатися, залишатися єдиними і продовжувати жити так, як вони жили раніше. Не ділитися. Угу. Не ділитися. А, дивіться, як про реакцію запорожців сказав ще один дослідник історії козацтва Дмитро Яворницький. Андрусівський договір став причиною, через яку запорожці почали виявляти до Москви хиткість. Чесно кажучи, запорожці в усіх випадках до цього моменту вони все-таки схилялися більше до московської сторони. Вони намагали, уявляли, що саме московський цар, православний цар, угу. може бути найкращим захисником-протектором, угу. не король Речі Посполитої, угу. не султан Османської імперії, угу. а саме московський правитель. Так, от після Андрусівського договору. Хиткість до Москви. зокрема, тоді запорожці вчинили в Україні бунт і винищили частину російських воєвод. Водночас вони вбили в себе російського посла Ладижинського, чесно кажучи. Це не єдина була жертва, тому що Андрусівський договір підписувався, життя не зупинялося. Багато послів, багато пошти рухалося з Османської імперії до Московії, з Речі Посполитої до Московії, навпаки. І козаки запорожці в знак демонстрації свого ставлення вони переймали і грабували і вбивали послів навіть. От запорожці ніколи не відділяли себе від українців і твердо стояли за свої військові вольності. Речення, напевно, для вас, восьмикласники, не дуже просте. Але вдумаємося, саме в цьому реченні є дві серйозні е, обставини. Перше, як тільки був укладений андрусівський договір, запорожці зрозуміли, що їхнім вольностям, їхній самостійності загрожує смертельна небезпека, і тепер вони на перший план в будь-яких діях вони орієнтуються. А наскільки це вигідно і безпечно запорожцям? Запорожці починають про свої землі дбати як ніколи угу. з одного боку, а з іншого боку, запорожці, які завжди демонстрували характер, запорожці, які Завжди могли собі дозволити посперечатися з гетьманом Гетьманщини. Вони тепер розуміють, що Гетьманщина також в небезпеці, а загине Гетьманщина, розділена на дві частини, uh -huh. наступними можуть стати самі запорожці. Отже, в них з'являється оце уявлення державності, uh -huh. спільні українські землі. І не забувають про себе, про свої власні вольності. Ситуація з часом не покращувалася, тому що в цей час, після андрусівського перемир'я, сказали так: скільки козаків, стільки думок. В цей час у нас вже дві гетьманщини починається лівобережна і правобережна, починається е, взаємопоборювання, починається пошук нових захисників протекторів. Хтось звертається до Османської імперії, хтось поглядає на річ Посполиту, хтось намагається заслужити довіру і додаткову допомогу з боку Москви. А всі ці перемовини виливаються для українських земель військовими протистояннями на території Гетьманщин і на території Запорожжя військ постійно ідуть військові сутички, військові битви в цей час. Це доба руїни. Ще одна вікоповна обставина, вікоповна історична подія: це вічний мир. Загалом, коли в 67 році е, Московське царство і Річ Посполита підписали андрусівське перемир'я, воно мало тривати 13,5 років. Але політична ситуація, війни з Туреччиною відстрочили, воно наче було трошки продовжене, а потім вирішили повернутися і підписати вічний мир, звучить красиво, mm -hmm. вічний мир. Да? 1686 рік. І от тепер я хотіла би, щоб ви самі, подивившись на карту, з'ясували, а яка була доля Запорожжя згідно вічного миру. Дивимося, територія з зеленим кордоном. То Це гетьманщина. територія Гетьманщина і Запорожжя. об'єднані. Mm -hmm. Але якщо ми бачимо, зелений кордон доходить до Києва, рухається далі, ближче, притискаючись mm -hmm. до Дніпра. Це територія Гетьманщини, яка у васальному союзі з Московським, з Московським царством. царством. Згідно вічного миру вся територія Запорожжя, а отже, і запорозькі козаки тепер підпорядковувались московському царю. Зверніть увагу, з цього часу Запорожжя, за тодішніми формулюваннями, знаходилася під царською владою та Гетьманським. Регіментом. Uh -huh. Часто учні мене питають, а що воно таке, якесь дивне слово. Справа в тому, що у московських царів, а пізніше у Петра І, у Московського царя, було дуже багато різних проблем у всіх куточках їхньої великої держави. І, звичайно, займатися безпосередньо Запорожжям московський цар і не міг, і не хотів. Коли обрали гетьманом Івана Мазепу, то Петро І довіряючи. Івані, Іванові Мазепі він до, доручив, довірив йому і контроль над uh -huh. запорожцями. Е, я коли сказала, що Петро І довірив контроль над запорожцями Івану Мазепі, ми підійшли з вами до дуже такого делікатного моменту. Стосунки між запорожцями, е, Кошовим отаманом Запорозької Січі і Гетьманом завжди були непростими. Е, а особливо останні гетьмани Іван Самойлович, Іван Мазепа. А особливо в цій ситуації, коли територія, бачите, як одне ціле виглядає, то Іван Мазепа не сприймає Запорожжя як окрему якусь особливу автономну територію. Це лише форпост на кордоні. Угу. І відповідно ставлення до козаків таке запорожців, вони повинні підкорятися гетьману. Відповідно, ставлення до кошового отамана. Він має бути виконувачем всіх розпоряджень гетьмана. Тільки не запорожцями. Mm -hmm. Справа з запорожцями так просто не вирішувалася. Зверніть увагу. Ще попереднику Івана Мазепи, Івану Самойловичу, запорозьці писали таке: зверніть увагу на дошку і спробуйте прочитати. Так. <з continuar> да, мені дуже цікаво, не тільки присвітлі государі, царі наші православні, але й найясніші християнські монархи. Римський цісар і король польський, також цар, і вейзир турецький та хан Кримський, пишучи до нас при належних потребах, віддають нам належну шану і не понижують лицарської хвали нашої. Клас. Уявляєте? Ох, там дух був такий. І тут приходить Мазепа, який хоче оцей дух підкорити. Угу. Він хоче володарювати і на Запорожжі. Добре це чи погано, з одного боку, це добре, тому що мрія Мазепи об'єднати лівобережну, правобережну Україну, об'єднати Запорожжя в одне ціле і створити таку велику козацьку державу. Угу. Але козаки мають своє на думці. Підписавши угоду з Московським царем Коломацькі статті, Іван Мазепа брав зобов'язання на себе не торгувати і не спілкуватися з Османською імперією і особливо з Кримським ханством. Для козаків Запорожжя це випробування. Вони завжди торгували. Ну, да, Там це, зовнішні зв'язки налагоджені. Абсолютно, це основа їхнього господарства. А тут обмежено. Запорожці торгували з Річчю Посполитою, спілкувалися, а через Річ Посполиту Західної Європи тут знову, відповідно до Коломацьких статей, обмежити контакти. Мазепа забороняє. Самостійно комунікувати з Річчю Посполитою. А запорожці, побачивши такий стан речей, зробили майже неможливе. Це коли дізнався Мазепа, він сказав, я те гніздо, напевно, якось спробую більш жорстко прибрати до рук. Запорожці в 1689 році, через два роки, коли Івана Мазепу вибрали mm -hmm. гетьманом. Вони послали послів до короля речі Посполитої, щоб він їх взяв під свою руку. Це був бунт, це була зрада відверта. Ну добре, що Петро І тоді ще був не настільки сильний, тому що коли Петро І остаточно утвердився на престолі, то всі зрадники страчувались на голову, як тоді говорили. А більше того, коли почалася північна війна, 1700 рік, і Мазепа разом з Гетьманщиною, козаками Слобожанщини і запорозькими козаками мусив виступити на стороні московської держави. Запорожці вирішили інакше. Поведінка московського царя їх дуже розлютила, а розлютила тим, що на кордонах їхніх земель почали будувати московські фортеці, і там стояли московські війська. Вони сказали, 1703 рік вони сказали, ми не складемо присягу Петру І. Знову бунтівники. Більше того, вони провели перемовини з турецьким султаном, а точніше з кримським ханом його васалом, і закликали кримське військо на війну проти Московії. Ну це, все. це в той час, коли московській державі дуже складно, вона воює з Шам. Вони розраховували. розраховували на і тут така поведінка, коли в Московській державі виникне повстання на Дону донських козаків під приводом Булавіна. Запорожці пішли допомагати цьому повстанню, mm. знову-таки е, створюючи проблеми московській стороні. Ви уявляєте собі, mm -hmm. скільки листів маніфестів надіслав Петро І до Мазепи, що він якось впорядкував, mm -hmm. е, розібрався mm -hmm. з е, запорожцями. Mm -hmm. е, Мазепа діє рішуче. От чого не забрати у Мазепи, це його рішучості і твердості. Е, я, я пропоную вам звернути увагу лише на декілька заходів. Їх було набагато більше. Перше, що робить Мазепа, він підтримує ініціативу московської сторони створити на порубіжжі з Запоріжжям низку фортець. Більше того, Мазепа знав, що в цих фортецях будуть не козаки Гетьманщини, а російська залога. І з одного боку Мазепа казав. Все правильно, московська держава укріплює свої кордони, і це звичайна справа. Але він знав, що туди ставили московських вояків для того, щоб вони ще й контролювали січ. Угу. Наступне, що зробив Мазепа, він запровадив правило, згідно яким лише він був посередником між Запоріжжям і Московським царством. Тобто, якщо запорожці хотіли написати листа чи передати подарунки, чи про щось домовитися з московським царем тільки через Батурина. а раніше вони могли да напряму. А раніше вони більше того, оце правило розповсюджувалося стосовно всіх держав. Mm -hmm. Мазепа сам вирішував передавати чи не передавати грамоту mm -hmm. козацьку. Mm -hmm. Багато таких грамот лягло на стіл mm -hmm. і залишилося в батурині. Ну, так, так, це зрозуміло. Mm -hmm. а, використовував економічний шантаж. Mm -hmm. Справа в тому, що запорожці, маючи своє господарство, все-таки потребували е, не зерна, а муки. Mm -hmm. І з Гетьманщини йшла мука туди. Запорожці отримували гроші, якраз стоючи на кордонах, вони збирали мито. І частина цього мита залишалася їм на зброю, на облаштування на своїх розвиток. фортець угу. на розвиток. То в найскрутніші часи, і коли запроси ставали зовсім зовсім ем, такими неуправляючими для Мазепи, він використовував економічний шантаж. Угу. Але інколи він вдавався до підступу і підкупу відомо і збереглися листи, де Мазепа надсилає щедрі подарунки. Очільникам Запорожжя, і в зустрічні листи, де очільники пишуть, тут бідне козацтво голота, невдоволене станом справ, підкиньте трошки грошенят. Угу. І спокій, як би там не було, Мазепа робив і так, і так, і так. Він намагався контролювати Запорожжя, маючи велику мету. Настає час великих випробувань, це Північна війна. І от тут посередині. Ви пригадуєте цей портрет, ми його втретє демонструємо вже протягом декількох уроків. Це портрет кошового отамана е, війська Запорозького Низового Костя Гордієнко. Чи такий він був, чи не так він виглядав, ніхто не знає. Це по переказам створений портрет. Єдине, що тут справжнє, це герб. І угу. це підтверджує, дає нам підстави думати, що це Кость Гордієнко. Угу. Так от, від ставлення Запорозької Січі. До північної війни, скажімо так, з'являлося більше шансів у московської сторони. А за задумом Мазепи, який хотів повстати в цій війні проти Московії заради створення української держави, підтримка Запорозької Січі теж багато вартувала. Угу. Отже, все залежало від Запорозької січі. Стосунки Костя Гордієнка і Мазепи були непростими. Лідер вольовий. Вольності, і він у цей е, тиск Мазепи, він як міг намагався весь час стримувати, так. нівелювати, протистояти. Інколи вони запально сварилися. Але коли прийшов час обирати свободу чи втрату Гетьманщини, зваживши все, Кость Гордієнко. Приєднується до Мазепи. Uh -huh. І ось Гордієнко виводить свої полки в 1709 році е з Січі і йде на допомогу Мазепі. Маленька деталь, яка дуже важлива сьогодні на нашому уроці. Е якими документами врегульовувались відносини між Мазепою і Костем Гордієнком? Між Костем Гордієнком Мазепою? І Карлом XI справа в тому, що пам'ятаєте, Іван Мазепа планував і мріяв створити державу західноєвропейського зразка, а в той час в Європі дуже велике значення мали угоди. Угу. Вони мали бути прописані, чітко визначені, і, в принципі, правителі намагалися їх дотримуватися. Так от відомо, що весною 1709 року в один той самий день було укладено дві угоди. Перша угода була укладена між Гордієнком і Мазепою. Вони домовилися не поборювати більше один одного і надавати в майбутніх баталіях допомогу один одному. Mm -hmm. Кажуть, що Кость Гордієнко після підписання угоди прийшов в церкву і прямо перед іконами склав присягу, таку як підтвердження цього договору. Закріпив. Мазепа закріпив. Мазепа в той час вже був хворий, він не міг вийти з свого помешкання, але при, своїм, при своєму найближчому оточенні. Він так само поклявся не порушувати угоду. В цей самий час два лідера козацької держави підписують угоду з Карлом XII. Про умови цієї угоди ми з вами говорили на попередніх уроках, але що стосується Запорозької Січі, я хочу нагадати одну обставину: Карл XII пообіцяв, що ніякі переговори з Московським царством без участі запорожських козаків і козаків Гетьманщини вести не буде. Угу. В принципі, все говорило про те, що він хоче дотриматися цього слова, вести відкриту, прозору дипломатичну політику. Але є одна обставина. Є одна обставина. Підписуючи ці угоди, вони дотримувалися правил. Текст складала одна сторона. А схвалювала ці угоди інша сторона: сюзерен, протектор, захисник і васали, території, люди держави, які потребують допомоги сильнішого. Мало якось зверталося увагу на роль козаків запорожців в ході самої баталії. Дуже часто говорять, привів Кось Гордієнко до Мазепи війська, і у учнів складається таке враження, що, вирушивши з Запорожжя, козаки пройшли Гетьманщину, опинилися на Сіверщині, десь на півночі українських земель. А насправді все було набагато складніше і, чесно кажучи, чи саме ця деталь теж може стати предметом нашої гордості? Кось Гордієнко, вирушивши на зустріч Івану Мазепі, насправді до табору Івана Мазепі Карла XII не дійшов і зробив це зумисно. В нього було інше завдання. Він мусив тримати, відвоювати, відігнати від південно-східних кордонів московські залоги. А для чого це було потрібно? Ви скажете? Може, треба було гуртом до Полтави збиратися? А насправді це було величезне серйозне завдання. Справа в тому, що на допомогу шведському королю і МАЗепі мало прийти військо об'єднане турецького султана і кримського хана. Єдина дорога була. Це дорога з півдня. І оцю дорогу мусив розчистити е, кость Гордієнко. Війська було небагато, лише 8 тисяч. Але в перших же сутичках з московським військом е, воєводи, шлють гінців до Петра, що козаки нас б'ють і мусять відступати. Буквально по річці Ворскла до Дніпра Кость Гордієнко займає оборону. І дивіться, цікава ситуація склалася. Спробуйте підключити свою уяву і прийняти рішення, можливо, навіть за московського царя. Перед вирішальною баталією з одного боку. З одного боку, отак от як моя указка, тримає оборону Кость Гордієнко. Він готовий атакувати московське військо, а на допомогу можуть прийти е, об'єднане військо турків і татарів. З іншого боку, з іншого боку, стоять війська Мазепи і Карла XII. А між ними, Петро І. Угу. І там, і там небезпечно, по кому вдарити першому. І ось, зваживши все, Петро І дає наказ розбити Костя Гордієнка. Треба його скинути з зайнятих позицій і не допустити. Допомоги Мазепі Карлу XII. В квітні місяці 1709 року в сторону Півдня на позиції, які утримував кость Гордієнко, вирушає величезне військо генерала Григорія Волконського. На допомогу йому приєднується частина посланих Іваном Скоропадським козаків і приєднуються загони полковника Петра Яковлєва. Всі вони рухаються в сторону переволочної. Бо там найбільша фортеця була. Найбільша фортеця за розмірами козацькими. Угу. Насправді там лише 600 оборонців. Дві тисячі мирних жителів, uh -huh. коли підійшло величезне військо, то стало зрозуміло, що бій буде нерівний. Є дві різні версії. Одні кажуть, що тримали оборону всередині, поки не розбили стіни, не, зайшли, не зайшла московська армія. Інші кажуть, що дивно повели себе якось в цей час кор... Кось Гордієнко і козаки. Вони чомусь вийшли за мури і піддали себе такому знищенню. Але ми пам'ятаємо, що біля переволочної, оцій маленької фортеці, ще був флот козаків. Це переправа з лівого берега на правий. Саме з цієї переправи мали прийти на допомогу турецькі татарські війська. В разі необхідності відступу цієї переправи можна було скористатися. Ніякого шансу у оборонців не було. Е, сама фортеця була спалена, флот знищений. Е, але, не дивлячись на це, не дивлячись на це, козаки тримають оборону як можуть, і плани Петра не вдалися. Розлючений Петро дає команду Яковліву. Поки що полковнику Яковлєву, і каже: іди на Січ і помстися січовикам. Десь, де знаходяться основні бойові сили козаків Січі з Костям Гордієнко на лінії оборони? Хто остався в Січі? Чесно кажучи, я не зовсім вірю, що там було 300 козаків, але історики кажуть, що там було 300 козаків, але це були старші козаки. Це козаки, які могли передавати досвід, але оборонятися uh -huh. в них вже не було сили. Це були інваліди, це були люди, які, напевно, протистояти величезному війську полковника Яковлєва не могли. Uh -huh. Але ви знаєте, я хочу сказати, що коли підійшло військо, сили абсолютно не рівні. Uh -huh. І стало питання, може здатися? Той тогочасний атаман Запорозької Січі, він прийняв рішення: Ми приймемо хоч і останній бій, але здаватися московській армії не будемо. Я довго думала чи показувати вам ці портрети. Петро Яковлів, людина, яка знищила Запорозьку Січ. При тому, що кажуть, коли він вірвався на територію Запорозької Січі, то дав команду не шкодувати нікого. А, генерал. Григорій Волконський. Його портрету ну, я не знайшла і не вдалося знайти. Ось, але ми маємо знати цю людину. Він доклав руки до знищення Запорозької Січі. Найбільш сумно мені показувати вам цей портрет. Це козак, прилуцький полковник, Гнат Галаган. Саме він прийшов сюди за наказом Скоропадського, але його ніхто не примушував вести перемови з козаками і обіцяти, що якщо вони віддадуть гармати, то з ними нічого не зроблять. Більше того, Гнат Галаган, він, коли Мазепа заявив про свій перехід на сторону Карла XII, він виступив на стороні Карла XII. Але, побачивши реакцію Москви, він швидко перебіг на сторону Петра І. І для того, щоб довести відданість Петру І, заслужити прощення, він звірствував на Січі більше, ніж це робив Петро Яковлев. Козаки, яким вдалося уціліти після цієї розправи, вважали Гната Галагана своїм особистим ворогом. Угу. Петро Яков, розгромивши Січ, він почав переслідувати втікачів. І втікачі мусили рятуватися. Вони рятувалися на територію Кримського ханства. А пізніше, після того, як Петро І в 1711 році знищив і цю січ, вони мусили перебратися глибше на територію Османської імперії і там заснувати Олешківську Січ. Угу. Умови перебування там були страшенно е, неприхильними до козаків. Спочатку турецький султан радів і він казав, приходьте, обіцяв привілеї, землі, навіть платню платив. Але рік за роком е, доброставлення е, султана перейшло на нелюбов. І ненависть. Султан перестав платити гроші, потім обмежив привілеї, заборонив будувати фортеці навколо Січі, заборонив будувати православні церкви, залучав козаків до е, далеких походів. І стало ясно, що чужина. Не стане рідною землею. Козаки вирішували, що робити: залишатися чи проситися на милість знову до Гетьманщини. Були різні думки, і в 1728 році сталося непоправне. Частина козаків, заарештувавши Костя Гордієнко, переходять на сторону Гетьманщини і передають його до рук гетьманської, а пізніше уже тепер російської влади. Не склалося в них. Чортомлицька Січ не прийняла їх привітно, а Москва мовчала. Через те козаки заради своєї безпеки повертаються в Кам'янську Січ. Що буде далі, ми дізнаємося на наступному уроці. Це дуже цікавий серіал, освітній. Ну, це я вважаю, що це е, така дуже гідна конкуренція всім нашим Діскавері і науково популярним фільмам. Дійсно, був якийсь ну, магічний, казковий абсолютно формат, е, тому що Ема Васильівна ну, це левел. Такий, ось ось такий, ось такий. Я хочу передивитись всі її уроки. Це, це потрібно сьогодні. Мені я відчуваю, що це потрібно, тому що я вивчала історію нашої країни ще за часів е, Радянського Союзу. Я хочу сьогодні знати іншу правду. Я хочу сьогодні знати, звідки я родила. Тому так.